Якщо ви такі, ото, то будемо з вами. Ось що робити. Як вам таке, Ілон Маск? Уже ось цей шматочок можна знімати, бо тут зовсім мало. Можливо, я офлайн сяду і подобираю ось ці. Да. Тож можна вже тут знімати і працювати з цим, я так собі думаю. Тож так і вчинимо. А, воно тут прищеплено цим ще. Да. Потім я гарненько це зроблю пінцетиком. А зараз ось такого. Це ж треба. Коротше, тут так само. Тут картон міцний оцей. По контуру дерев'яна рамка. І набито оцими меблевими скобками. От. Набито вже як у кого получалося, я так розумію. Це від виробника воно так одразу було. Це не ми натягували. От. Але ж непогано. Отака. Візьмемо з цієї частини трошки. Я не впевнена щодо того, скільки я сьогодні встигну. От. Але ж тут клей такий. Свіжий, новий. Тож йому нічогенько не станеться, навіть якщо він там із тиждень так постоїть. А всю частинку, щоб не обрізати, поки що закріплю, як є. Хоча можна було б уже і обрізати. Оп. Все. Сяє. Там близько так стільки на планшетки. Ось таке. Тобто продовжуємо працювати із дріадою. Зараз я зроблю трошки зручніше, щоб мені було. Бо це вже то я на стоїчці поралася із рослинками, а це вже буду сидіти і з вами розмовляти. Дуже зручно, коли спалах. Спалах. Найкраща підсвітка. Ось таку маю такий кошик із усіма. Треба було показувати, коли він дощі був. Так. І продовжимо роботу. Що у нас тут ближче всього до краю? А. Ближче всього до краю. А. Шпаргалка. Що є А? А це номер 18. Добре. Шукаємо пакетик номер 18. Беремо улюблений стіл стезний. Також з підсвіткою. Чи пам'ятаєте, що тут так само є підсвітка? От. І 18 номер. Ось 18 номер. Це такий темно-коричневий, темно-шоколадний.